У французькому Біарріці завершився перший день саміту країн Великої Сімки. Цьогорічний захід розпочався на тлі загострення торговельної війни між Сполученими Штатами і Китаєм. Напередодні Пекін заявив про нові імпортні мита на американські товари на суму. Понад 70 мільярдів доларів, як заявили у керівництві КНР, це дзеркальний захід на американську зовнішню політику. Вже з вересня набудуть чинності нові імпортні мита США на китайські товари на майже 300 мільярдів доларів. Дональд Трамп уже закликав американські компанії шукати альтернативні місця і переміщати виробництво з території Китаю чи повертати виробничі потужності додому. А ще наказав усім перевізникам. Ам оглядати всі вантажі, зокрема на наявність у них фентанілу, який як вважають у Білому домі. Китайці додають в усі товари. Тим часом міжнародні організації закликають Вашингтон і Пакін не нагнітати ситуацію, адже торговельна війна негативно впливає на глобальну економіку. Так, міжнародний валютний фонд уже знизив погрози зростання світового ВВП до 3,2%. Світовий банк взагалі прогнозує трохи більше як 2,5%. В останній доповіді регулятора йдеться, лише сильне економічне зростання допоможе скоротити рівень бідності та підвищити рівень життя. Та поки розрив між багатими і бідними навіть у країнах Великої Сімки не скорочується. Населення країн G7 володіє більше як половиною всього світового багатства. При цьому половина з тамтешніх багатіїв становлять лише 10% від решти громадян. Натомість інша половина населення володіє лише 10% багатств, і з уповільненням розвитку світової економіки розрив тільки збільшуватиметься.